8 місяців минуло після 40-денного карантину, введеного у серпні минулого року на Мукачівщині після спалаху африканської чуми свиней. Я зарізала, тому що була така вказівка. А тепер тримаю. І все добре. І я думаю, що буде все добре. Збитки я не просила. Нам то не грозить. Аби локалізувати поширення інфекційної хвороби, все поголів'я тварин у домогосподарствах трьох населених пунктів – селах Нижній Коропець, Павшино та Шенборн – люди вирізали, а на фермах спалили. Орієнтовна цифра, яку я ще можу пам'ятати, це було 76 дворів, то приблизно біля 100 голів свиней. Люди всі добровільно, добросовісно порізали свої свині для того, щоб не розповсюджувати інфекцію. На ім'я голови Мукачівської районної державної адміністрації було від громадян Нижнього Коропця написано 59 заяв на нарахування компенсації збитків, отриманих при передчасному умертвлінні 120 свиней. Однак у резервному фонді Мукачівського району немає зайвих коштів, тому виплата компенсації неможлива. Незважаючи на відсутність обіцяної компенсації, місцеві жителі після карантину почали купувати поросят для вирощування свиней для власних потреб. У Держпродспоживслужбі заспокоюють, загрози африканської чуми свиней на Мукачівщині немає. На даний час проводиться також масове щеплення свиней домашніх, а також у фермерських господарствах проти класичної чуми свиней. 16-17% воно все-таки допомагає. Людям вже є можливість потихеньку закуповувати, тому що прийшов зимовий період, прийшов весняний період, тепер жаркий період сонця, а сонце дуже негативно впливає на вірус чуми африканської. І я думаю, що певно, що люди потихеньку будуть відновлювати. Проте фахівці радять власникам дворогосподарств, де утримують поголів'я свиней, все ж дотримуватися елементарних санітарних правил. Відказатися від згодовування тваринам харчових відходів харчових продуктів, не заносити і не заходити у тому одязі, що ви ходили десь у місті, по полю, не заходити у приміщення, де утримуються свині, не заносити із огороду необроблені, будемо говорити, кип'ятком корма. Якщо вже ви щось утримуєте, краще їх там проварити. Крім того, усім господарям варто пам'ятати, краще попередити хворобу, ніж потім рахувати збитки від її наслідків. Адже африканська чума свиней смертельна для тварин, а для людей небезпечна економічно.